Багато людей страждає з приводу епідемії, того всього, що зараз відбувається. Посеред них є також і ми, кожен із нас. Різні обмеження, різні труднощі. Може, не маєш праці, може, з різних причин. Твоє життя дійсно зараз помінялося. І таких людей в світі зараз дуже багато. І ми в якомусь сенсі єднаємось зараз. Ми всі в цих труднощах, може і страху, є одне. Тому що кожен з нас має якісь обмеження, має якісь трудності. І в цьому з'єднанні між нами, людьми, хоче бути також і Бог. Бог, який є з нами, який страждає разом з нами, який страждає, може, в твоїй сусідці, яка є самотня, і ніхто не може їй принести ліків чи їжі. Може, страждає в твоїх дітях, які страждають, замкнені в квартирі. Різні страждання, але з нами є Бог. З нами залишається той, який може дати нам мир в цій ситуації, який може нам допомагати, який є разом з нами. Тому Римо-католицька церква запрошує в цьому часі до молитви, щоб в молитві з'єднатися з Богом. В цих різних важких ситуаціях в історії людства людини зверталися до Бога. Це, можливо, єдина страховка, забезпечення в цій ситуації, яка відбувається зараз. Тому що перед епідемією стаємо якби безрадні, чекаючи на це, як ця ситуація буде розвиватися далі, не знаючи, що буде далі. Цей рік може статися роком довіри до Бога, де в ньому можеш знайти спокій, мир, що якби ситуація не розвивалася, немає цієї загрози, коли ти дійсно з Богом, коли я з Богом, коли звертаємось до Нього, коли шукаємо Його. І тому теж заохочую вас до цього, запрошую, щоб в цих різних ситуаціях не забувати теж про контакт з Богом. І не забувати про контакт з собою. Є багато людей, до яких, може, ти давно не дзвонив, не розмовляв. Це є зараз шанс до того, щоб, може, відновити якісь контакти. Або просто поспілкуватися з кимось через телефон чи інші засоби, інтернет. Не втрачаймо надії, будьмо разом. Не забуваймо про цих, які дійсно мають складні ситуації. Ця кризова ситуація може нас довести або до цього, що в нас буде більше добра, що в нас буде більше бажання допомагати іншим і конкретних малих вчинків доброти для тих, які може страждають, які може мають більші потреби ще від тебе чи від мене. Або теж можемо піти в таке зосередження на собі, в якийсь егоїзм, в якісь закриття. Але це буде тільки в нас ще більше розбуджувати страху і якогось неспокою. Тому запрошую і заохочую себе і вас, щоб ми завжди мали відкриті очі на це, що відбувається навколо нас, щоб ця ситуація єднала нас з іншими і допомагала нам дійсно служити Христові в інших людях. Бо Бог страждає разом з нами, з тобою і зі мною в цій ситуації. Сьогодні є день, коли Папа просить про спільну молитву. Також в найближчу п'ятницю, 27-го, буде молитва «Urbi et Orbi» – благословення для міста і для цілого світу. Запрошую вас брати теж в цьому участь, єднатися в молитві, щоб ми в цей час могли разом просити Бога про допомогу і в ньому знайти мир, спокій, якого шукаємо. Нехай вам Бог благословить, нехай вас стереже, нехай дійсно
буде в нас ця слухняність усім цим людям, які нам говорять, що робити, компетентним особам, будьмо слухняні, щоб дійсно ми захистили себе, щоб в такий спосіб не ризикували, не наражали себе і інших на якусь небезпеку. Нехай Бог вас стереже, тримає над вами свою святу руку. І також запрошую вас до того, щоб в цьому часі, якщо маєш більше часу, шукати теж чи в інтернеті, чи в інших засобах якісь цінностей, які допоможуть тобі, які заглибитися теж в своє життя, запитати себе, який є сенс мого життя. Може тепер прийшов такий час, коли можеш зупинитися, коли можеш подумати, навіщо все це, навіщо я живу, ким є Бог, що мені робити далі, чи це все, чи це життя, яке я вів до цього моменту, чи воно має бути тільки таким, чи, можливо, я створений до чогось більшого. Зараз всі церкви намагаються транслювати свої богослужіння в інтернеті. Є багато різних можливостей, в яких церкви чи теж якийсь добрий фільм може тобі допомогти знайти ці відповіді на ці складні запитання щодо свого життя, поглибити цю свою тотожність і відповісти собі на це запитання, навіщо я живу, який є сенс мого життя. Нехай Бог дасть нам силу Духа Святого і всі потрібні благодаті. Тримаємося разом в єдності з Богом.